Однак не лише результат привернув увагу у грі Франції та Іспанії, а й те, як він був зафіксований. Річ у тім, що на матчі працювала система відеоповторів. На початку другого тайму стався унікальний момент. Жале скинув м'яч на Курзава, який перебував у мінімальному офсайді. Лайвен віддав на Грізмана, а той влучно пробив. Головний рефері поєдинку Фелікс Цвайер зафіксував взяття воріт, однак після протестів іспанців та консультацій з помічниками гол скасував. А коли піренейці забивали вдруге, ленцмен підняв прапорець, сигналізуючи, що Делуфео в офсайді. І знову ж таки, після перегляду відеоповтору гол зарахували. Так, відеоповтори зіграли проти нас. Однак, якщо все перевірено та чесно, то чому ні? Я за справедливість. Це еволюція у футболі. Якби не цей незарахований гол, гра розвивалася б зовсім інакше. Багато наших футболістів лише відкривають для себе матчі збірних. З кожним днем та спарингом ми будемо вдосконалюватися.